Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Альфа-блогер. Сьогодні хочу пограти гру під назвою The Sims Mobile. Це у нас була нова гра на каналі. Я грав неодноразово цю серію ігор. Я грав, якщо не помиляюся, вже там, так скажімо, ще на початку моєї ігрової індустрії. Це була, так скажімо, моя одна з перших ігор, які я зміг пограти. Це маю на увазі ця іменно серія. Я тоді гадаю, що я першу гру, яку пограв в цій серії, це була Sims 2, потім я вперше пограв. Кінечна це була, якщо не помиляюся, тобто кінцева це у нас була третя частина, яку я зміг пограти. І зараз я граю в The Sims Mobile. Я давно хотів її взагалі спробувати, що і як воно, як взагалі я буду зараз в неї грати, як спробую, типу, для глядачів, як вам сподобається чи ні. Мене багато хто, так скажімо, просив, щоб я в неї пограв, показав, так скажімо, і на телефон, як воно взагалі буде, і пострімив її. Але одразу я запишу відос, а потім вже будемо стрімити персонажа і так далі. Так, все, полетів. Одразу всі посилання, все є в описі, все важливо є там. Одразу на телеграм-канал обов'язково підписуємось, там ми можемо спілкуватися разом з вами. А також у мене там є моя телеграм-група. Там також дуже багато чого цікавого. І, звісно, що там новини про канал і графіки стрімів. Так що, щоб знали, і так що якось так. Так, ну що, полетіли. Будь ласка, введіть місяць і рік народження, щоб грати. Без питань. Без питань. Окей. Так, давайте ось так буде. Так, все. Так, ми війшли. Все, в нас завантажилась гра. Окей. Окей, окей. Так, мені треба зараз змінити мову. Для початку. Так, у нас тут завантажуються ще файли, я так розумію, чи щось таке. Одразу нам треба буде створити персонажа, тобто нас, я одразу, так скажімо, одразу давайте поясню, що це за гра. Це у нас, так скажімо, симулятор життя, тобто ми створюємо персонажа, це у нас так називаються сіми, тобто персонаж це сім називається в цій грі, так? А потім ми керуємо їхніми життями, маю на увазі там створюємо сім'ю і так далі, і тому подібне. Це у нас, так скажімо, такий симулятор життя на телефон, але він доволі таки непоганий і цікавий, я думаю, вам сподобається, так що якось так. Так, welcome, let's pick a sim to customize. Типу, створіть свого персонажа, створіть свого сіма, коротше, да? Так, окей, а як нам тут взагалі змінити мову? Я хочу мову змінити на українську, бажано. Тільки де, я не знаю. Так, що це у нас? Ага, тут у нас... Ага, тут у нас вибір. Ну, давайте я зараз буду себе більш-менш створювати, тому що вже як вийде, зараз подивимось. Так, тут у нас можна створити... всі пункти, окей. Так, полетіли. Так, ім'я. Так, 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 так. Що у нас тут далі йде? Далі у нас йде вибір, так скажімо, кожі, да? Ну, давайте більш-менш отакий. Мені здається, так буде більш правдоподібніше. Так. Так, чоловік. Так, далі йдемо. Що у нас тут? У нас тут йде далі, так скажімо, зміна лиця і так далі, очей і тому подібне. Так, ну що, давайте будемо зараз тоді, так скажімо, трішки вже... Звісно, що створювати його. Я не кажу, що я там ідеально зараз створю свого персонажа. Не скажу, що я там зараз ідеально його зроблю, але буду намагатися більш-менш до своєї, так скажімо, форми все приподнести, якщо можна так сказати. Так що якось так. А так було непогано. Це дуже добре, що є кожна деталь, тому що це дуже важливо, я вважаю так. Так, очі, далі поїхали по очам. Ну давайте я виберу, напевно, готовий, тому що не хочу сильно... довго їх вибирати. Напевно, зараз, десь отакий, я вважаю, десь так. Плюс-мінус. Оце саме ідеал. Так. Далі йдемо, що у нас тут? Ніс. Ну, якось отак буде. Я не знаю, вам сподобається взагалі ця серія. Пишіть, як ви вважаєте, варто далі продовжувати чи ні. Я думаю, що варто, тому що, ви мене просили, так що я вважаю, що варто. Так що якось так. Давайте якось отак виберемо, я не знаю. Отак, плюс-мінус було, я вважаю, нормально, добре. Так, вуші. У нас йдуть далі вуха, маю на увазі, так. Так, десь... Ні-ні-ні, точно такі, ні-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 ні. Ні, десь... Плюс-мінус такі, думаю, хай будуть такі. Так, борода, так, чи що? А, ні, це у нас вибір цього, як його, зачіски. Ну, зараз, якщо говорити по правді... По правді говорити, то зараз маю, напевно... Щас скажу, яка в мене зачіска. Ні, не то. Ну, плюс-мінус десь...
Напевно, так. Я не знаю, можу тоді буде змінити його чи ні на, так скажімо, майбутніх наших, скажімо, пригодах. Ну, я думаю, що якось, десь якось, ну, от так, думаю, так і буде. Окей. Їдемо далі. Їдемо далі, ну, тому що тут... Ні, це, оце саме нормально було, все. Так, окей, далі треба мені... Ага. Брови. Ну, брови в мене... Подивився в зеркало, якось десь... Плюс-мінус, ну, якісь... Отакі! Десь такі вважаю, тільки вони не такі, вони трішки... Вони трішки іншого кольору. Я не знаю, як навіть його вибрати. Ну, навіть отакий. Плюс-мінус колір. Так, добре. Далі у нас йде борода. Ну, в мене її не дуже, якби. У мене хіба що вуса трішки є. Але якщо брати те, що тут є, то я виберу саме найкраще, то це хіба що оце було нормально. Мені здається, так буде краще. Все. Добре. Напевно, їдемо далі. Тільки не такі сідидні. Десь, ну, десь... Отакий. О, схожість є трішки, окей. Так, ну і все, тут більше нічого не буду я чіпати. Далі у нас йде... Ага, це у нас далі йде про тіло. Окей. Ага, все, зрозумів. Так, що у нас тут ще є? Ну, наче ось отак. Я вважаю, що вийшов більш-менш правдоподібно. Ну, якось отак, да, якось так, плюс-мінус я виглядаю. Так, добре, далі йдемо тоді вибирати нам одяг. Давайте зараз виберемо саме таке, чим я справді більш-менш ходжу. Так, футболочка, звісно, що і штани, я навіть не буду їх прибирати, але треба мені змінити трішки цей. Звісно, що красівки треба, мені треба красівки, але треба вони, щоб вони були такі темніші. О, імба. Оце реально топ. Навіть персонажу це подобається. Так, а ну стій. Капелюх. Ні, точно, ні, прибери капелюх, ні. Мені він не потрібен, ноу. Так, окуляри ні. Це в нас що? Ні, сережки точно ні. Ну, навіть все. Навіть все, що обрав, все, що можна було, я обрав. Так, окей. Ідемо далі, все. Тут у нас все добре. Дивимось. Так, ну, наче, якщо не помиляюся, так, все правильно. Я вважаю, що можна вже починати, так що давайте, підтримуємося вподобайкою. І я буду зараз починати наш шлях, так скажімо, в грі The Sims Mobile. Ну що, дорогі друзі, ми будемо починати. Полетіли. А, до речі, я ось тут зрозумів, мені дуже сильно сподобалась музика. І це реально дуже круто. Взагалі, в серії Sims дуже крута музика. Мені здається, вона дуже прикольна, тому що це така атмосфера, що це реально. Кому реально подобається, плюс. Мені цікаво, хто реально взагалі, ну, про цю серію знає, то, я думаю, мене зрозуміє. Так, let's play, все, полетіли. Але я так і не зрозумів, як змінити мову. Ну, гаразд, полетіли. The Sims Mobile. Так, ну що, будемо зараз починати, подивимось, що і як. Ага, нам потрібно брати, так скажімо, де ми будемо зараз мешкати. Let's check out our new home. Вибери новий будинок, типу того. Ну, давайте, go. Так. У нас тут новосілля, так розумію, так? Чи що, щось таке? Так, все. Ми приїхали, окей. Це дуже круто. Так, треба мені зараз все, починаємо гру. Так, натискаємо на ці, на двері. Так, нам потрібно спершу все прибрати, тому що тут я бачу все не дуже так добре, як воно гадалося, можливо. Так, окей, переміщаємо камеру і давайте зараз приберемо. Так, давай. Але трішки не такий інтерфейс, який був раніше, коли я грав взагалі в Sims 2 часть, мені взагалі дуже подобається вона. Реально, от Sims 2, мені здається, сама файна гра взагалі з цієї серії. І я дуже реально люблю їхню частину, якщо чесно. І навіть зараз я б в неї грав, якщо була б така можливість. Мені друг її пропонував, навіть писав мені, так скажімо, в телеграмі. Типу, пограй в неї, будь ласка, на емуляторі. Я йому, звісно, що сказав так. І, ну, я вважаю, що трішки розберусь взагалі з цією грою і буду грати в ту. Я сподобаю. Ну, я, типу, буду намагатися, звісно, що зіграти. Вона мені дуже сподобалася, якщо чесно, так що якось так. Так, прибираємо в хаті. Так, у нас новий рівень чи щось таке. Lifestyle improvement. Ну, окей, типу, дуже добре, окей. Йдемо далі. У нас тут зараз
Нові меблі, типу. Та ти взагалі, я не знаю, ти в такому шоці, що це капець. Ти так радієш, що це реально дуже круто. Да, так, да. Так, далі нам треба прибрати ванну, я думаю. Ага, тут у нас є варіант, що прибрати. Ну, я вважаю, що треба прибрати ванну. Тому що мені вона першою, взагалі, попалась. Вона тут дуже сильно... Не... Да, все. Дуже в нормальному, так скажімо, стані. Так. Фріштарт. Так, треба купити далі. Я розумію, правильно, чи як? А купляється воно за що? Я не розумію, за монети, чи як? Бо я не знаю. Так, окей, давайте зараз тоді я її... Отак зроблю, напевно. Отак і буде вона. Все дуже добре. Хай такого буде кольору. Так, далі у нас іде... Це у нас що? Це у нас іде... Ага, не шафа, а ця як його. Коротше, тумбочка. Так. За цим. З раковиною і так далі, і зеркалом. Ну, давай десь... Якщо у нас вихід, тоді де у нас вихід? Де у нас двері тут? Стій. Ага, ось все. Ну, давайте зараз десь її... Ось тут, отут, я вважаю, треба її поставити, десь отут все, сюди, і рушник треба, якщо не помиляюсь, ще так, так, ось рушник. Так, рушник не сюди треба, точно, десь отут, я думаю. Отак. Поряд буде, все дуже добре, все, воно взагалі поряд, так що дуже все файно. Так, let's go, що у нас далі? Так, новий рівень, чи що це у нас? Я, якщо одразу кажу, я мало що розумію в цій грі. Тим паче, вона зараз на англійській мові, так що, вибачайте, у мене з нею не дуже все дуже добре, так що, да. До речі, тут у нас мова персонажа, це Simlish, мова Simlish. Це у нас така мова, так скажімо, вигадана гравцям, о, вигадана, маю на увазі, розробниками, так що, це від частини дуже прикольно, тому що це і для них, так скажімо, простіше і для нас прикольно, ну, я так вважаю. Так, до нас прийшов новий персонаж, я маю на увазі, тепер треба нам з ним познайомитись, чи як? Окей, це у вас дівчина, так сказати. Хальоу, хальоу. Привіт, я Бева, добро, так скажімо, ну не добро пожаль, як сказати. Вітаю. Я знаю, що це Бева, я знаю, що це вона з родини Гот, якщо не помиляюсь. Це у нас така родина, яка є по всім частинам Сімса. Так що я знаю, що я в неї граю і, типу, я взагалі дуже хорошо, дуже добре знаю деякі речі з цієї гри. Так, ми, типу, спілкуємось, і це, типу, дуже добре. Так, добре, хай вони спілкуються, а ми зараз... Ага, нам треба запросити, я так розумію, на чашку кави, чи як? Я знаю, десь потім можна буде змінити мову, але я так вважаю. Маю на увазі, нам треба зараз буде кудись поїхати. Парксайд. Ну, поїхали, окей, поїхали в парк тоді. Їдемо в парк. Так, це у нас кав'ярня, чи що це таке у нас? Безкоштовно можна. Чи ми працювати сюди їдемо, я не знаю. Напевно, працювати їдемо, почекай. А ну. Ми наче працювати приїхали. Так, ми працювати приїхали. Окей. Угу. Це кав'ярня, так. Так, що нам треба? Нам треба зараз виконати замовлення, чи що це таке, я не знаю. Ну так, ми приступаємо до роботи, типу. Угу. Той, хто дуже добре знає цю гру, я буду дуже радий, якщо ви будете мені давати якісь, так скажімо, певні поради. І взагалі будете якісь говорити речі про цю гру, тому що для мене це дуже важливо. Мені буде воно, я вважаю, дуже корисним. Тому що я в цю гру ніколи не грав, саме в цю частину. Але самі механіку Сімса я знаю. Так, стій, куди ти йдеш? Ага, мені треба зараз замовлення виконувати, так? Чи як воно? Угу. Так, ми віднесли клієнту, так розумію, каву. І йому сподобалось. Так, далі йдемо. Угу. Ну, якось, якщо порівнювати версію на комп'ютері, на ПК, так? То у нас, звісно, що тут трішки є зміни, тут є реально, так скажімо, певні. Речі, які дуже сильно не такі, як і на ПК, і для мене це, ну, чесно кажучи, новинку. Тут немає таких прям речей, там де бажання є, там де є всякі статистика персонажа, ну я зараз поки цього не побачив. Так, а що мені треба зараз? Окей, зараз вибрав себе.
Так, ми отримали холодильник. Ми зможемо тепер холодильник поставити в себе. Це реально круто. Що це за Дмитрій? Що це за Дімон? Не розумію. Ладно, окей. Все, виїжджаємо до хати. І зараз можна буде придбати собі холодильник, якщо не помиляюсь, так? Так, ось все. Так, давайте зараз тоді сюди його. Десь ось сюди буде у нас стояти, все. Окей. Так, далі. Ага, квест нам треба подивити зараз. Тобто, вже все, ми скоро майже вже закінчили всю, так скажімо, цю всю початкову версію. А ні, ще не все. Ще треба багато чого нам зробити, як я бачу. А ні, не дуже багато. Окей. Що далі? Що далі? Угу, забираємо. Другий левел. Окей. Окей. Так. Ну, давайте зараз виберемо, я не знаю. О, все, нарешті. Нарешті я все зробив, ура. Ура, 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 ура. Так, мені треба зараз перевести мову. Де їй можна це взагалі подивитися? Так, налаштування. Угу. Так, де воно? О, language. Вибачаюся, якщо я так взагалі перевів, тобто прочитав. Переводимо це як мова. Так, немає українських тут так, чи як? Немає, на жаль. Окей, тоді вибираємо російську, окей. Let's go. Так, у нас перезапускається гра так, чи як? Окей, зараз ми тоді виконали взагалі. Перейшли. Початкову, скажімо, стадію. І тепер ми будемо грати взагалі без цих всяких, як я розумію, типу там, дорікань, щоб нас гра нічого нам не заважала. Так, нам треба поїсти чи як? Окей, пішли тоді поїмо. Угу, ми перевдяглися. Це, так розумію, після роботи? Окей, що далі? Куди далі йдемо? Як взагалі далі взаємодіяти? Так, так, так. Давайте трішки перекусимо. Давай. Окей. Яблуко, серйозно? Думаю, зараз достанеш хоча б печиво якесь. Окей. Дуже добре. Це у нас що тут? Не знаю, як з ним взаємодіє. Так? Ага. Тобто, якщо деякий предмет пригає, я так розумію, з ним ніяк не можна взаємодіяти. А ті, які, ну, є якась взаємодія, з ними, звісно, що можна взаємодіяти. Логічно. Це у нас що у нас тут? Типу, подивитись і бути задоволеним цим чи що? Зрозуміло, понятно. Якась майстерня. Еко-майстерня. Це у нас що тут? Нам це не потрібно, напевно. У нас є якісь оновлення. Ух ти. А, ні. Ні, поверни мені знову те саме, що було. Ні. Хай буде так. Все. Так, це нам не потрібно. Тату мені також не потрібне. Мені треба зараз ваш одяг подивитись. Давайте зараз просто змінимо на такий. Аля 90-ті, я не знаю. Ну, хоча б такий хай буде. Давайте такий буде вже. Походимо. Для різноманіття. І давайте зараз змінимо штани. Штанці треба мені змінити. Погнали. Давайте зараз візьмемо якісь. Напевно, давайте. На такі хоча б хай будуть. Я думаю, буде дуже добре. Так, йдемо далі. Звісно, що зберігаємо. Зберігаємо, це важливо. Так, літні раї, нове оновлення. Угу. Окей, що нам потрібно зробити з цим? Так, я натисну туди і мене перекинуло на іншу гру. Ну, мені воно не потрібно зараз поки. Так, нам треба зараз просто зрозуміти хоча б певні речі. Де тут взагалі є, і, ну, типу, я маю на увазі. Повинно ж бути на, ну, взагалі десь. Те, що як тут, типу, маю на увазі з потребностями, як раніше воно було. Ну, тут такого немає, напевно. Тут, напевно, взагалі по-іншому все. А ну, давай зараз, коротше, вийдемо на вулицю. І спробуємо з кимось познайомитись. Стійте. Так. Це у нас новий друг, типу, тепер буде так, чи як?
Напевно так. Чого тут одні дівчата ходять, я не розумію, біля мого будинку. Я щось цього не зрозумів. Якось можна, я не знаю, там, поговорити про щось? Якесь, взагалі, якась, коротше, дія, не знаю, сталася якесь... Я щось не розумію. Це, типу, зараз проходить якесь мероприятие, чи як воно? Бо я таки не зрозумів щось. Окей, давай зараз... Типу, попрацювати, так? Ну, типу, не працювати, маю на увазі, типу, просто діалог почати і довго розмовляти, бо я таки не зрозумів. Можу запросити на чашку кави, я так розумію, так? А ні. На закуску можу запросити, окей. І це, типу, буде... Тільки чому ви нікуди не сідаєте, я не розумію. Чому ви їсте одразу біля холодильника? Це взагалі нормально? Бо я не знаю. Я не знаю, що ти взагалі робиш, чувак. Ти так їси, я не знаю, з голодного краю вибіг, чесно кажучи. Що це чи є? Хвастатися навиками. Ти серйозно? Ми, типу, як собиття дружби якесь проходимо. Я так зрозумів, як написано. Якесь ми завдання виконали. Так, окей. Що далі тепер? Чувак, мені здається, ти... дуже невдало це зробив, гаразд. Ми виконали нарешті цей квест, ми його пройшли, так скажімо. І... я рахую, що мені пощастило з вами познайомитись. Давайте ще поспілкуємось. Давайте, окей. Давайте про спорт поспілкуємось, бо я не знаю. Приємно тебе знову бачити, як вчорашній матч? Ну, напевно нормально, я не знаю, що тут натискати треба. А це в нас що тут? Це в нас донат, так? Чи як воно? Типу того. Оце взагалі не та частина, яку я хотів побачити. Я думав, тут буде по-іншому, так само, як і на ПК, але тут взагалі по-іншому. Це мене трішки, так скажімо, збентежило, трішки розчарувало, але все-таки непогано. Ну, мені цікаво, до речі, грати. Не сказав би, що мені прям не цікаво. Так, отримуємо якісь бонуси. Ага. Виберіть рису характеру для персонажа. Я гадаю, що треба вибрати кар'єрист. Ну, мені здається, що треба вибрати його. Ну, подивимось, що воно буде далі. Добре, це вже щось похоже на Sims, який я раніше грав. Можливо, взагалі, з кожним кроком воно буде більш-менш тим самим, про який я думаю. Ну. Мені так здається. Типу за кампанію. Що тепер далі буде? Фотографуватись? Це в мене тут якесь свідання, так скажімо, перша частина взагалі. І довго так будете взагалі фотографуватись, бо я щось не зрозумів. Мені здається, це буде наша майбутня жінка. Бо я не знаю. Так вийшов, звісно, що цікаво. Ну гаразд, окей. Я хотів просто піти по місту, так скажімо. Чи тут не можна так, як в Сімстрині? Не можна. Окей. Будемо дивитись далі, що буде. Ну, давай зараз просто я виберу оцю. Так розумію.
Просто хоча б для того, щоб було якесь розмаїття. А так. Прикольно. Так. Я не знаю, коли ним треба буде користуватися, але просто цікаво, як воно далі буде. Так, давайте все, коротше, тоді. До побачення, кажіть, одне одному. Чи не як взагалі його не можна вже цим, так скажімо, завершити, бо я так і не розумію. Я хочу, щоб просто перевірити, як воно буде далі працювати. Давай зараз просто почистимо зуби, а ну. Як воно у нас працює. Ага. Ну, так, як і взагалі в звичайних сімах. Тих, хто розуміє, ти розуміє, про що я. Цікаво. Окей. Хорошо, хорошо. Ти довго будеш їх так чистити, чувак? Бо я б думав, що ти вже їх би, ну, почистив би. Окей, давай чисть далі. Окей. Так, ми завершили. Ну, я завершив, тому що він дуже довго їх чистив. А тепер помиємо руки. Як для реалістичності дії. Так. У нас завдання є на це, окей. Так, окей. Далі чекаємо тоді. Далі чекаємо нашої, так скажімо, завдання нашого, яке зараз буде. Як я зрозумів, треба дивитись на завдання. Так що якось так. Це дуже важливо, як я зрозумів. Зараз треба мені на диван сходити. Так звучить, але так воно і є. Так, окей. Все. Так. Окей. Так, ось наше подружання. Але, на жаль, вона від нас пішла. Так, що у нас тут можна? Ні, з цим не можна взаємодіяти, на жаль. Нічого. Так. Окей. Далі нам треба на диван піти. Все. Будемо зараз просто сидіти. Так. Виконали завдання. Угу. Ну, зрозумів. Окей. Йдемо далі. Куди далі йти нам? Нам треба просто зараз розслабитись, так далі, окей. Опа. Книжку читаєш? Серйозно? Це взагалі на мене схоже, ну окей. Хай вже буде. Я просто не знаю, дорогі друзі, як далі взагалі тут грати, ну я плюс-мінус догадуюсь, але я думаю, так скажімо, трошки відпочити від тих ігор, які я взагалі знімаю кожен день. Треба нам ще дещо докупити, так чи як? Нам треба, напевно, роботу влаштувати, чи тут такого немає, бо я не знаю. А зараз будемо, коротше, купляти мусорку, напевно, так? Окей, купили, хай буде. Все. Виконали ще одне завдання. Так. Ну і, напевно, цьому будемо завершувати, бо я не знаю, що можна в цій серії ще робити. Подивимось, що буде воно далі. Я сподіваюся, вам сподобається. Усім дякую за увагу, дякую за перегляд. Усім дякую за те, що ви подивились цю прем'єру. Дякую всім, що були до кінця. На цьому все. Усім удачі, усім бувайте.